рішучі, відважні та волелюбні. Вони вийшли на Майдан заради себе, рідних та європейського майбутнього України. Спочатку це була мирна акція протесту, але втрутився Беркут. Пані Ірина – історикиня. Вона була й свідком подій на Майдані. Туди поїхала разом із чоловіком. Найбільші втрати під час цих подій до них призвели наказ тодішнього міністра внутрішніх справ Віктора Захарченка, який наказав застосовувати щодо мітингувальників вогнепальну зброю. І внаслідок цього 20 лютого загинуло 48 осіб. На Майдані був і пан Максим, адже не міг сидіти вдома, коли молодь бореться за майбутнє, говорить чоловік. Їх убили, скоріше всього, для того, щоб ми стали такими ж самими, як русня, яка не сопротивляється, яка є рабами. Ми показали всьому світу, що ми не раби, що ми не є терпілими, ми не будемо терпіти те, що з нами робить наше правительство. Тому, я думаю, їх убили іменно за це. Понад 20 загиблих і поранених виніс пан Максим з того пекла. Тих, хто відстоював свободу ціною власного життя, прозвали Небесною Сотнею. Наймолодшому було 17, а найстаршому – 83. Я допомагав виносити вже, к сожалению, тіло погибшого Негаяна і Жизневського з медпункту до машини скорої допомоги, щоб їх увезли. До сих пор ще багато моменти зняться з тих времен, хоч 10 років вже пройшло. Наприклад, це, ну, у мене було перше время, коли я не мог видеть лиц погибших, я їх не узнавал. Я хоч виносив тіла погибших, я їх не видел, я не мог їх сопоставити вместе з фотографіями людей, які дійсно умерли вже там. Серед героїв Небесної Сотні був і наш земляк – Сергій Нігоян. Він загинув близько 6 ранку 22 січня 2014 року від кулі, яку випустив Беркут під час так званого перемир'я. Про те, що я не зміг спокійно відреагувати на те, що Беркут побив тих студентів, ну, таких же самих громадян, студентів, таких як я. До останнього стояти, хоч через кров, але все рівно я особисто пройду, я готовий. В перших рядах стояти. У соцмережах розлетілося відео, де Сергій розповідає вір Шевченка «Кавказ». Ці секунди назавжди залишаться у пам'яті кожного українця. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Антоніна Чуйкова, Валерія Токар та Руслан Герасименко. Open News, телеканал «Відкритий».